Всіх вітаю на каналі СТО Хрусь. За вікном зима і настають тяжкі часи для власників дизельних автомобілів. Являюсь теж таким власником. Виникають проблеми з запуском, йде зараз сніг, як можете бачити. За вікном холодно. І для запуску двигуна дизельного потрібно дуже багато факторів, таких як в гарному стані пусковий акумулятор, стартер, циліндропоршнева група в гарному стані, працюючі свічки накалу, гарне зимне паливо, яке не замерзає, компресія, вже сказав, стан форсунок, які не зливають в обратку на морозі і так далі. Бо при плюсових градусах за вікном це може бути все не питання. А коли настає зима, то виникають такі питання. Тому я сам стикнувся з такою бідою. І ще момент це розморозити авто. Довго гріється, вікно, поки розморозиш, треба чекати півгодини. Якщо не великі дистанції поїздок, як у мене до роботи, до 5 км, вона взагалі не прогрівається. Каторга, не їзда. Тому я вирішив встановити автономний опалювач Webasto. Подивіться, я зараз на кухні. Давайте увеличу зум. Так. І ми її зараз так з пульта, з вікна запустимо. У мене на сигналізації є відображення батареї. Так, -2 мотор, -9 салон. Машинка закрита. На годиннику у нас скільки це? 42 хвилини. Давайте почекаємо 10 хвилин і побачимо, що з цього вийде. Так, поки Webasto починає працювати, прогрівати систему охолодження двигуна, я вам поясню, для чого воно. Воно повністю прогріває малий контур системи охолодження, працює як термостат, тобто нагріває до 80 градусів і переходить в режим очікування. Я засікав, в принципі, плюс-мінус в всіх машинах це займає десь до 20 хвилин, щоб нагріти машину до 80 градусів. Але по факту для того, щоб запустити машину, стільки не потрібно. Дизелю буквально плюс трошки дати і все. Тобто я зараз почекаю, мабуть, так було 43, хвилин 10. Ми можемо відслідковувати температуру, виходячи, тобто дивитись на брелочок. Вже бачите, пішов -1. Зараз вона розженеться, вона не зразу розганяється, а плавно запускається і працює. Тому це єдиний вірний і дієвий спосіб раз і назавжди покінчити питання зимнім запуском дизелем, теплоти в салоні і так далі. Раз поставив і забув. Тому якось так. В цьому відео покажу, як ми її ставили, що для цього потрібно. В принципі, нічого важкого. Тому в преміум сегменті вони ставляться штатно і власники зовсім не відчувають ніякого дискомфорту. Так, дивіться, пройшло 10 хвилин, Наша пічечка там гуде. Зараз фокус. Нацвольт 21 градус уже. Салон я обдув не підключав, хоча можна, але буде набагато більше споживання акумулятора. Тому я залишив без обдува салону, хоча це теж можна реалізувати. Існує два види Webasto. Догрівач, це який працює тільки коли двигун запущений, тобто щоб прискорити нагрів, і автономний опалювач, як я поставив, можна керувати їм, можна зробити на радіопульті, GSM управління з телефона,
Можна поставити таймер в салон, завести як будильник, щоб прогрівалось на якийсь час потрібний там перед роботою, наприклад. От. І ви собі запустили, воно нагріло машину і перейшло в режим очікування. Температура впала, там, по-моєму, на 72 градуси, він опять на 80 нагрів. І отак він працює як термостат. Дуже зручно, прикольно. Ось я, бачите, п'ю собі каву в теплі, не трушуся біля машини. От, зараз піду вдягнуся і підемо до машини, подивимося, що воно таке. Так, дивіться, вийшов я до машинки вже. 57 хвилин, тобто 15 хвилин пройшло. – 45 градусів вже нагрілось. Ось воно працює. Відчиняємо. І зараз покажу, як запускається машинка з Webasto. Включаю запалювання. Бачите, температура вже показує. Оп, і все, друзі. І все. Зараз включаю обдув на скло і можна сміливо її розморожувати. Отак от. Так, все, 2 хвилини я сніг щіткою змів і все, можна рушати. Плюси ви поняли, ви машину запускаєте, олива двигуна вже тепла. Стартер ви чули як. Хоча вона і просаджує акумулятор, але ви чули, да? Тобто стартеру набагато простіше крутнути теплий двигун, ніж замерзший. Будуть морози, там через пару днів мінус 20, я шорти, мабуть, вам підзніму, якщо цікаво, звісно. Тому, друзі, не просто так їх ставлять і Webasto, просто що в бюджетному сегменті вони не йдуть з заводу. Бо вона нова, там щось вартує десь під 1000 євро. Тобто для бюджетного сегменту це дорого. Хоча, наприклад, Opel Zafira B, Signum, Vectra C є штатні догрівачі, які працюють тільки коли двигун запущений, якщо може хто не знав. Але докупивши пульт, наприклад, можна їх ставити на таймер. Так що майте на увазі. Мотор буде набагато довше прослужить, тому що якраз для нього саме погане це коли ви запускаєте, олива дуже густа, як вона там змазує, непонятно. Тому отаке рішення саме буде оптимальне. Тому що перебрати, у мене було до війни відео про трафік, який не запускався в мороз, бо вже двигун був зношений, зазори клапанів, там шайби стоять, в мінусову погоду клапан був переоткритий, не було компресії. І дядьку не було часу ставати на ремонт, тому ми йому поставили за 2 дні Webasto і він катався всю зиму без питань. В будь-який мороз запускався. Так, проїхав майже тут кілометр плюс-мінус. Бачите, машина вже прогріта. 5 кВт потужність теплова мокрої Webasto, тобто їх вистачає за очі, щоб прогрівати машинку. Ще плюс, наприклад, якщо ви поїхали, там поставили її десь під магазином, така погода, сніг сипе, можна її не відключати, вона собі в режимі підтримує 80 градусів температуру двигуна, і ви приходите і сідаєте в тепле авто. Якби теж плюс. Вона там небагато з'їсть, поки ви там будете гуляти. Тим паче підтримувати температуру, там вона включиться, трошки попрацює, виключиться. І так циклічно буде працювати. Всіх вітаю, зняли паливний бак на Fiat Doblo 1.9 дизель для того, щоб врізати подачу палива на Webasto. Подивіться, скільки стружки. Покажи колбу.
Можна здати на металолом. Зараз збільшу. Як вам такий розклад? Отримав по пошті радіатор пічки. Ось контакти. Якщо потрібно, якісні запчастини до Фіата завжди замовляю. Значить, стояв у мене отакий. Це, по-моєму, колись робила фірма НРФ. 23 секції. Зараз їх вже не випускають, точніше в пластику роблять. Фігня повна. Саме краще, що ми переміряли з ним, це Нісенс 21 секція. Так, і Нісенс цей виходить якраз на ці два ряда, тобто по мінус одному ряду, типа вущий. От. Виставить, якщо видно. Так, до речі, ось новий радіатор. Точніше, да, це новий. Бачите? Це мій старий. Я його промивав вже, бо теж підзабили сміттям, але коли дістав, мені тут не сподобався такі сліди непонятні. Просто там його трошки треба повозитись, щоб зняти, тому вирішив зразу замінити, поки не потік. З приводу печки, дивіться, радіатор, ми його ставимо отак от. Він тут вставляється. І отакий у нас виходить зазор. Якщо ви його не обклеїте, той, що поролон іде, бачите, у мене був обклеєний. Він дуже тонкий. Оцей, що в комплекті, оце йде. Це фігня повна. Треба щось товще сюди ставити, тоді буде діло. Бо воно, виходить, сифони повітря сюди, а не через радіатор. Отак воно вставляється, але зазори тут космос. Ось іде кришка, але вона просто закриває. Тобто вона тут нічого не прижимає, нічого вона тут не робить. Тому гарно вклеюйте радіатор, якщо будете міняти на даному авто. А дивіться, встановив я цей Нісенс. Тут взагалі катастрофа зазорів. Подивіться, чуть ли не сантиметр. Але зараз нічого кращого на ринку немає. Перевіряли там Мале, різні варіанти. В общем, оце зараз саме типу адекватне, що є на продажі. Так, дивіться, обклеїв спочатку в один слой, все одно був зазор. То проклеїв все в два слої. Шумоізоляція така від машинки залишилась, коли собі робив. 5-мм, якщо я не помиляюсь. А дають в комплекті оці соплі. Зараз її... Це добре, що є така можливість тут все перевірити. І з цієї сторони теж там можна заглянути, подивитися, як воно буде сифони чи не буде. Тепер воно чітко так туго вставляється. Ось так виглядає. Тепер нема сифону. І з цієї сторони теж все ок. Так, ну що, процес потроху йде. Зараз займаюсь проводкою. Систему охолодження вже підключили. Ще хочу встановити. Це у нас підігрівач палива. Тому що в мене штатного немає від антифризу. Теж хочу встановити. Запустили Webasto. Тепер за допомогою тепловізора перевіримо, як воно працює. Пішов вже пар. Пішло на пічку. І пішло гріти двигун.
Так, притягнули магістраль паливну та паливного насоса, врізали забір палива з баку напряму. Ось насос у нас стоїть. Зараз ставимо защитні кожухи заводські. От, і все буде вже майже готово. Так, видно, двигун от парує весь, прогрівається. Де нагрів охолоджуючої рідини цієї системи. Пройшло максимум 10 хвилин, вже 65 градусів на пічку. Так, дивіться, в салоні вже показує, да? Вже тепло. Нормас. Вімкнув обдув на лобове скло і видно п'ятна в жовті, це вже відігріте скло. То, ну що, я наче в принципі задоволений поки результатом. Так, ну дивіться, прогрівається повністю двигун, малий круг системи охолодження, підігрівається паливний фільтр, а радіатор холодний. Вон радіатор. Тобто все працює як має бути. Так, ну що, тестуємо Webasto. Діод потух. Webasto зажужжала. Чекаємо. Пройшло 10 хвилин, машинка вже прогріта. Webasto в режимі очікування. Їх розтопила. Але знову запустилась і підтримує температуру 77 градусів.